У Львівському обласному перинатальному центрі може запрацювати банк грудного молока, завдяки якому передчасно народжені немовляти та інші малюки зможуть отримати корисне та якісне харчування. Фахівці запевняють, це вкрай важливо реалізувати, адже жодна адаптована молочна суміш не зрівняється за цінністю з молоком матері. За своїм складом вони не мають того кількісного і якісного набору біологічно активних речовин, в першу чергу, гормональних речовин, імунологічних речовин, мікробіологічної складової. Разом із грудним молоком з перших днів життя крихітки отримують усі необхідні ферменти для повноцінного розвитку. До того ж, переконують лактологи, завдяки грудному молоку виходжування передчасно народжених малюків скоротиться до декількох днів та знизить ризик багатьох захворювань. Смертність діток, згідно статистики, зменшується в 8 разів. І скорочується перебування в стаціонарі в 2 рази. Швидше діти йдуть додому, виписуються, також зменшується потреба в використанні менша кількість медикаментів. І додають, донорське молоко буде абсолютно безпечним для крихіток. Воно і проходить аналіз, роблять того молока. Далі є така установка, як пастеризатор. Це молоко пастеризується при відповідних температурах, так, щоб всі необхідні і корисні елементи залишалися в грудному молоці, і воно було таким безпечним для, власне, для тих немовлят. Донором молока зможе стати тільки здорова породілля в період лактації, яка годує власну дитину. На реалізацію такого проєкту потрібно близько 11 мільйонів гривень, розповідає директорка перинатального центру Марія Малачинська. Ми зверталися вже листами в 21-му році і до місцевої влади, і до Міністерства охорони здоров'я. Ми думаємо і про проекти, які могли би там гранти, скажімо, написання. Шукаємо різні можливості, щоб цей проект в 22-му році реалізувати. Додамо, наразі в Україні функціонує лише один банк грудного молока на базі Київського перинатального центру. А от в Європі таких установ налічують майже зо 300. Юлія Малеєва, Анна Мурашева, Мирослав Пархомик. Правда тут, Львів.